Добрий день, шановні любителі шахів. Канал Шахи для всіх продовжує слідкувати за найцікавішими партіями, які граються на Кубку світу в Баку. І в цьому відео ми з вами розглянемо партію відповідь протистояння азербайджанського гросмейстера Ніджата Абасова та норвежця Магнуса Карсена. Нагадаю, що в першій партії Абасов програв, тому тут граючи білими, йому треба було обов'язково відіграватись. Партія вийшла досить цікавою і до самого кінця тримала в напрузі вболівальників шахів у всьому світі. Д4 зіграв Абасов, кінь Ф6, кінь Ф3, Д5 і слон Ф4. В ситуації, в якій треба відіграватись, Абасов обирає спокійну лондонську систему. Звісно, досить суперечливий дебютний вибір, але подивимось, що буде далі. Слон f5 грає Карлсен, е3, е6, кінь bd2 і кінь bd7. Тут Абасов грає С4, і симетрія порушується. Розмін на цьому полі, слон Д6. Карлсен пропонує розміняти чорнопольних слонів. Абасов заходить конем на Е5, кінь Е4 і Ф3. Після цього дошку залишають коні. Розмін на д2, Ф6 грає Карлсен, взяття на д7 і Е4. Тут Магнус Карлсен цілком міг забрати на F4 і побити на Д4. Однак він просто відійшов слоном на g 6, і Ніджат Абасов поставив туру на D1. Карлсон розмінявся на f4, зіграв слон F7, укріплюючи пішака e 6 Білі грають король f 2 чорні відходять ферзем на c 6 нападаючи на слона. Далі ферзь b6. Зв'язка пішака загрожує e 5 тому ферзь E3 і 3-0. В результаті склалася дуже спокійна позиція, в якій у білих лише символічна перевага. Звісно, дуже великі питання до дебютного вибору Абасова йому не вдалося створити якусь гостру мітальшпільну позицію, в якій ймовірність помилки з боку його суперника була б високою. Далі шахісти просто здвоюють тури по вертикалі Д, слон С4 грає Абасов, і Карлсен ставить пішака на С5. Біля грають Д5, створюючи прохідного пішака, але, звісно, він дуже надійно контролюється фігурами чорних. Король Б8, А3, ферзь d 6 нападаючи на H2, білі грають g3 і Тура e 7. Ферзь c 3 і Кансен починає активну гру на королівському фланзі, граючи h5. b 4 грає Абасов, після H4 забирає на c 5 шах. Якщо відійти королем, то чорні просто нападають на зв'язаного слона і виграють його. Тому тут Абасов, як би йому цього не хотілося, повинен розмінювати ферзів, граючи ферзь d 4 Карлсон з задоволенням міняється з шахом на G3, переходить до Еншпілю і ставить Туру на С7. З кожним розміном нічия стає все ближчою. Ж4 грає Абасов, Тура С5, А4, слон Е8 і захист пішака. Після Тура С7 Абасов змушений зіграти Тура Д1 і дошку залишає ще одна пара фігур король С7. Чорні фігури контролюють блокадне поле Д6. До того ж мають шанси створити прохідного пішака на ферзовому фланзі. Тура е 3 грають білі, слон G6, G5, у відповідь на FG було б тура Е5. Тому Карлсен, не особливо ускладнюючи гру, просто грає Тура е 8 І після розміну на F6 виникає еншпільна позиція з одноколірними слонами. Король Є3 грає Абасов, А5. Дуже технічний хід, чорні фіксують пішака білих на білому полі. І це вже потенційна слабкість. Король Д4 грає Абасов, але звісно, король Д6, блокуючи прохідного пішака білих. На дошці дуже проста позиція, і, здавалося б, уже можна погоджуватись на нічию, але нагадаю, Абасову треба було обов'язково перемагати. І після ходу F4 вже Магнус Калсен діє досить цікаво. Звісно, якщо б магнусу обов'язково треба було б зробити нічию, то він зіграв би 5 і після розміну тут нема про що говорити. Тут нічия неминуча, однак норвежець діє досить хитро. Звісно, нічия за матчовою стратегією для нього рівнозначна перемозі, але з точки зору рейтингу ця нічия, звісно, для Калсена буде втратою очок. Тому він продовжує грати не особливо ризикуючи, і намагається спровокувати суперника на якусь активність і, врешті-решт, перехопити ініціативу та виграти цю партію. Тому слон h5 грає Магнус Карлсен, після король Е4 заважає королю пройти на F5. Далі слон c2, і після король c 5 слон b 3 Слон h3 грають чорні, слон c2, слон d 7 слон d1 і король c 4 Шах король С5, слон Д1. І подивіться, Каосен не повертає короля на С4, а трошечки покращує положення свого пішака Б, ставлячи його на чорне поле і продовжує провокувати Абасова. То грає слон С2, король С4, шах король Б4, слон С2. Звісно, брати на С4 чорні не можуть, пішак Д швидко стане ферзем. Тому атака слона, повертаємо на С4, шах король Б4, слон Д1, король С3. Магнус Каунсен бачить, що особливо нічого тут не зробиш і вже згоден на нічию. Але тепер вже Абасов починає грати досить цікаво, ставлячи пішака на d 6 Здається, що цей пішак дуже скоро буде знищений, оскільки після король С4, а саме так зіграв норвезький гросмейстер, буде король С5 і взяття на Д 6 І вже чорні отримують реальні шанси на перемогу завдяки потенційному прохідному пішаку на ферзовому фланзі. Однак слон g 4 грає Абасов, жертвуючи слона, досить красива, хоча й проста ідея. Звісно, брати не можна, буде перекриття, і білі виграють завдяки пішакові Д. Тому стає очевидним, що чорні так чи інакше повинні будуть віддати свого слона за білого пішака. Однак відразу бити на А 4 погано, тому що тут білі грають слон Е6 шах, дещо погіршуючи положення чорного короля. Після c 5 d 7 і ця позиція комп'ютером оцінюється як виграна для білих. Справа в тому, що на c5 чорний король розташований гірше, ніж на c4. І це демонструє, наприклад, наступний варіант: b5, f5, b4, слон e6 a4 і король d 3 Чорні грають b3, але король c 3 треба відходити королем. На d6, далі король d4. Б2 і слон А2. Білі не пропускають короля суперника на поле Е5. І врешті-решт пішаки чорних втрачаються. А білі встигають захистити свого пішака F5. Король С6, король С3, А3, король Б4, король d 6 забираємо, король Е5 і слон Б1. Білі далі забирають на Б2, і ця позиція виграна. Але Магнус Карлсон все це врахував. Він сам дає шах королю білих. І відкидає його назад. Якщо піти на F5, то чорні не забирають на А4, не дають шах слон Д7, а грають король Д5, знищуючи надію білих на перемогу пішака д6. І це буде нічия. Тому король є 3 змушений зіграти Абасов, тепер чорні вже забирають на А4, і після Д7 слон д7 в цій позиції білим виграти вже не вдасться. Справа в тому, що чорний король зберіг свою активну позицію на c 4 Карлсон грає b 5 і у жодному з варіантів у білих немає виграшу. Наприклад, можна зіграти король e 4 атакуючи пішака F6, але в цьому варіанті чорні з позиції сили роблять нічию. Король F5, А3, король f 6, звісно, не А2 слон e 6 шах, а b 4 Далі на F5, b 3 Треба вже давати шах і віддавати слона. І білих тут рятує те, що їхній пішак, який проходить на сьому лінію, є слоновим. Це відома теоретична нічия. Тому Абасов зіграв король Д2, але на відміну від попереднього варіанту: чорний король стоїть не на С5, а білий не на Д3. Все це сунуте на одну горизонталь нижче, що грає на користь чорних. Б4. Далі слон Е6, король Д4, F5 і A4. Король С2 грають білі, король Е4, слон Д7, король Е5. Проблема білих полягає в тому, що вони, звісно, можуть зупинити чорні пішаки, але знищити їх, не віддавши свого пішака f5, вони не в змозі. Тому це нічия, що й доводить подальший хід партії. Король Д3 А3, король С2 А2, король Б2Б3. Тут можна було просто стояти королем по полях. А 1 б2 ходити з слоном по діагоналі. А чорні будуть просто кружляти навколо пішака Ф5. Але Абасов не став затягувати. Зіграв слон Е6, король Е4, побив на Б3. Каосен міг відразу забрати пішака, але віддав свого пішака, перетворивши його у ферзя. Далі взяття, слон С2, король є 5 король Б 1 Ф 5 Забираємо, і суперники погодились на нічию. Таким чином, вигравши цей міні-матч у Ніджата Абасова з рахунком півтора на пів очка, Магнус Карлсен вперше в своїй кар'єрі вийшов до фіналу Кубку світу. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!